Закарпаття – прикордонна з Євросоюзом область, візитівка України. І перше, що бачать відвідувачі краю – бездоріжжя. Водії вантажівок шоковані станом автошляхів. Але найбільше обурені місцеві жителі. Адже їм доводиться долати гори-дороги щодня і потім ремонтувати свої автівки. Яма на ямі, а подекуди – понадметрові вибоїни. Це дорога у селищі Вилок Виноградівського району, що на самому українсько-угорському кордоні. Пішком навіть не можна ходити. Навіть рано утром не бачиш, де дорога, де яма. Порох постійно, а дом так трясуться, що то не можна навіть дом посидіти, вечір не можна спати. Рідко ходжу з цією машиною, то добре. Коли за границю йдемо, тоді лише візьму цю машину. А тут яку? Рено маю, теж іномарку маю, ремонтуємо. І зараз повністю треба перебрати ходову. Ужасно страшні дороги, або виходячи навіть з берега починаючи та десь, а в сторону Виноградова там теж. Якщо піти направо на Вілок, то ужасно, то ужасно. Вроді всі податки там і в бензинах, так як казали, що Азаров тоді колись, а результатів система дуже погана. Так що той. Щось треба дуже міняти. Міжнародна дорога, це ж таможня туй знаходиться. Так що туй би, хоча б туй мало би бути. Такі великі приходи є з таможні. Всі проценти, всі плани перевищені, а грошей нема. Значить, покрали. Це справді дорога державного значення М-23 Берегово-Виноградів-Велика Копаня. Знімальна група відчула на собі суцільні ями до міста Виноградів. Дорога не покращується аж до села Велика Копаня. Востаннє капітально ремонтували цю ділянку у 1990 році, а інтенсивність руху – майже 6 тисяч автівок на добу. До Хуста автошлях, який у народі називають Рокосівська траса, у минулому році відремонтували. А от далі, у сторону міста Тячів, аж до Рахова, дорожнє полотно як решето. То дорога разу, то пародія, бойтеся Бога. Ну, добре, я плачу страховочку. Єжегодно. Як пенсіонер плачу, як положено, завжди вовремя. Недавно дві колеса урвав в Ривляному мосту. Дві колеса урваємо. Нові колеса розрубаємо, розмити в яму таку велику. Хто мені компенсує? До когось обращати? А жалуються ніякому. Дороділо брошатися в тереспи, то нема смисла. Вони ж зловлять руками, у нас нема средств, за що ладати яму. То безпреділ, то взагалі. Дуже погано. Місяць-два і на сервіс. Таке питання, чому не ремонтують? Тому питання, чому не ремонтується? Отож ви не перші, ходите, знімаєте, а толку з того ніякий. Тому так, до кого обращатися? Нікого. Мукачево-Рогатин-Біберка-Львів – це теж дорога державного значення Н-09, 40 кілометрів з якої прокладено Тячівщиною. У 2016 році був проведений тендер і фактично проклали дорожне покриття до села Костелівка Рахівського району, а от від Рахівського району і до Мукачева стан дуже незадовільний. Відсутність розмітки, ями відчувається на собі. Вона проходить фактично через всю область і з'єднує майже всі райони, тим більше є транзитною до Івано-Франківської області і ускладнює рух фактично туристів, які приїжджають до нас із-за кордону. Враховуючи те, що це є дорога державного національного значення, то вона, ми не можемо її ремонтувати ні своїми силами, ні. Вона експлуатується Укравтодором, фактично обласним. В минулому році був проведений тендер на ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Проектно-кошторисно розроблялася це як позаминулого року. Відповідно, за цей час, ну, ви бачите, так, з якою швидкістю десь руйнується, то що довгий час, ми знаємо, так, дороги належно не утримувалися, не виділялися фінансування, тому була потреба, є ще потреба значна в коштах, щоб закрити ті ділянки, які були не враховані при проведенні тендеру.
Тому народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися з депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням виділити для служби автомобільних доріг Закарпатської області 1 450 000 000 гривень для завершення поточного середнього ремонту всього пошкодженого полотна автодороги державного значення Н9 Мукачево-Рогатин, що проходить територію Тячівського та Рахівського районів, а також 337 200 000 гривень для відновлення дороги М23 на ділянці Вилок – Велика Копаня протяжністю понад 28 кілометрів Виноградівщиною. У запиті йдеться про необхідність відновлення шляхів, адже від цього залежить рівень життя населення, інвестиційна привабливість та розвиток туризму щонайменше, не кажучи вже про те, що Закарпаття – транзитна область. Це значно покращить стан дороги, в першу чергу, відповідно зробить її, скажімо, більш людям буде зручніше і швидше добиратися як до міста Мукачево, відповідно, і до міста Ужгорода, так і в бік туристичного регіону Рахівщини, ну, відповідно, там і Франківщини. Тобто це покращить можливість для розвитку туризму, зокрема, в нашому регіоні. Поки чекають відповіді і чиновники, і місцеві жителі сподіваються, що хоч дороги державного значення цього року відремонтують.